Слава Ісусу Христу! Сьогодні катехеза про восьму заповідь «Не будеш свідчити неправдиво». Якщо попередня заповідь «Не кради» стоїть на захисті справедливості, це несправедливо забирати те, що не твоє, те, над чим працювала інша людина, то ця заповідь «Не свідчити неправдиво» захищає таку цінність, як правда. Бог любить правду в серці, так у 51-му псалмі говориться. А Ісус каже, я на те народився і прийшов у світ, щоб дати свідчення правді. У Старому Завіті, коли мова йшла про свідчення у суді, то ставились до цього серйозно. Те було принаймні двох свідків, щоб засвідчити якусь справу, і вони мали бути згідні між собою. І якщо хтось свідчив неправдиво, фальшував своє свідчення, тобто наговорював на іншу людину офіційно в суді, і її мали за це покарати, то був принцип в Старому Завіті, що коли це викрилося, то того фальшивого свідка мали покарати тою ж карою, яка чекала на тих, яких він обмовив, якщо б дійсно їх покарали неслушно. Знаємо історію з книги Даниїла, з 13 розділу, про Сузанну, яку двоє старців, які хотіли звести її, але вона їм відмовила, звинуватили у розпусті, її мали каменувати, але потім виявилася їхня брехня, і це їх, власне, каменували, тобто покарали таким чином, до такої кари засудили, яку вони хотіли накласти на невинну людину. Чому люди брешуть? Чому говорять неправдиво на інших? Різні причини є. Різні. Дехто бреше для власної вигоди, тому що має якийсь інтерес в цьому. Дехто бреше дуже часто з заздрості. Тому що не може пережити, що хтось кращий, хтось має більше, комусь краще ведеться. Десь я чув, що в Україні поставили навіть пам'ятник ось тій славнозвісній жабі, яка тисне, по-моєму, в Одесі. Це вони такі жести можуть робити. Часом люди брешуть, бо бояться зі страху перед відповідальністю і перекладають власну вину на інших людей. Треба пам'ятати, що слово може вбити. Можемо вбити людину не лише фізично, але морально. Має бути відповідальність за те, що говоримо про інших. Є загальний моральний принцип. Краще говорити про інших добре. Завжди говорити добре. А коли маємо сказати щось погане, тоді, якщо тільки можна, утриматися від цього. Є, звичайно, випадки, коли треба говорити про вади інших людей. Не просто можна, але навіть треба. Але обережно і дійсно тоді, коли вони служать добру. Передусім, спільному добру, коли дії якоїсь людини можуть зашкодити іншим, або для того, щоб цю людину відвести від зла, яке вона чинить. Є така, цей принцип сформулював Ісус Христос, коли говорив, я тут цитую, якщо твій брат завинив проти тебе, то піди і докори йому вічнавіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Коли ж не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох. І коли він не схоче їх слухати, скажи церкві. Тобто маємо послідовність ось цю, хтось зле робить, постарайся його напоумити, але не кричи про це довкола, тільки йди говори з тою людиною, якої це стосується. Дуже часто ми це етап минаємо і воліємо говорити про гріхи чиїсь поза його очима, якби уникаючи контакту з цією людиною, а це вже звичайна обмова. І лише коли людина не реагує, а дійсно
її діяльність може зашкодити іншим людям, церкві, тоді треба це виносити вже на ширший форум. Я би хотів, може, звернути увагу також на проблему брехні, на проблему неправди, не в індивідуальному плані, але те, що ми зустрічаємо дуже часто в засобах масової інформації. Ось там широке поле для брехні дуже часто. Це називають фейками сьогодні, цими неправдивими новинами. Чому це роблять? Ну, передусім, для грошей. Для грошей. Люди не вагаються брехати, говорити явну неправду, бо їм за це заплатили. Це гидко. Але так є. Але, на жаль, я зустрічався також із випадками, коли десь в засобах масової інформації можна було почути, чи якусь статтю написану, чи якась передача, де журналіст взагалі не орієнтувався в тому, про що говорять, особливо, якщо це стосується церковних справ, життя церкви, і говорив і писав будь-що. Це вже не стільки зла воля, як просто відсутність освіченості, компетентності в даному питанні, чи просто звичайне лінивство, бо пише будь-що, перше, що знайшов в інтернеті, замість того, щоб інформацію перевірити і заглибитися в те, про що він говорить. Тобто бачимо, ось це не свідчитиме ж неправдиво, воно виходить поза межі такого звичайного мовлення чи обмовляння іншої особи. Це справа суспільна також у нас. Ну, не знаю, чи я правий, але мені здається, що колись, можливо, ось такої явної неправди, яку говорили, було менше. Менше, тому що на сторожі стояв те, що називаємо страх Божий. Люди боялися Бога. Люди знали, що говорити неправду – це ображати Господа. В Старому Завіті маємо такі приписи в законодавстві, що якщо якась справа важка, немає свідків, невідомо, як її вирішити, то людина могла просто дати свідчення перед суддями і поклявшись при цьому, прикликавши Бога за свідка. І ось ця клятва, вона приймалася просто як доказ. Сьогодні це б не пройшло. Але люди глибокої віри розуміли, що коли вони прикликають Бога за свідка, вони не можуть збрехати. Вони дійсно боялися Господа Бога, боялися образити Його неправдою. Дбаймо про правду. Дбаймо про те, щоб те, що говоримо, відповідало тому, що є, тому, що ми відчуваємо, тому, про що ми думаємо, щоб не було фальшивості у цьому. Знаємо Йоанна Хрестителя, цього мученика за правду. Він не вагався вийти і перед царем Іродом вказати на його гріхи. Він помер за це. Коли ми говоримо правду, то тут йдеться, може, навіть більше дещо, ніж про правду, ніж про відповідність того, що говоримо об'єктивним фактам. Тут йдеться також про нашу людську гідність. Бо щоб бути в повні людьми, щоб могти називатися Божими дітьми, треба жити у правді.